Росіяни готуються до виборів на тимчасово окупованих територіях України. Як повідомляють у Центрі національного спротиву, Кремль поставив завдання гауляйтерам забезпечити 80% підтримки диктатору Путіну. Для цього, зокрема, залучать російських військовиків, не задіяних на фронті, аби ті наростили відвідуваність. А зараз долучаємо до нашого ефіру Петра Андрющенка, радника міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Пане Петре, яка загальна ситуація в Маріуполі? Стандартне запитання для початку. Ну, стандартна погана. Насправді ситуація, нічого хорошого немає. Головна проблема Маріуполя, як була, так є, і вона, на жаль, прогресує. Це абсолютно колапсування, абсолютний колапс медичної системи. На жаль, ми отримуємо все більше і більше підтверджень того, що рівень смертності не просто не знижується або отримується, він змінюється по вікових категоріях. Якщо раніше ми казали, що дійсно за високий рівень смертності там, приблизно 8 разів порівняно з до початку повномасштабного вторгнення, то здебільше це стосувалось все ж таки людей літніх, людей пенсійного віку, то на сьогоднішній день ми можемо сказати, що за останні пару місяців вікова складова, вона змінилась, і тепер рівень смертності залишається за, або став за високим для всіх вікових категорій, ну, за виключенням, на щастя, дітей. Тому ясно, що це ситуація змінюється всередині статистичних страшних цифр, але, на жаль, вони залишаються так само високими, там від 300 до 400 людей гине на тиждень в Маріуполі від так званих природних причин. Але, ну, знову повторюсь, якщо раніше це було переважно люди за 60-70 років, то на сьогоднішній день уже за 20 років теж потрапляють в той самий співвідношенні до людей, які залишились в місті, потрапляють в цю суму статистику. Пане Петре, і от ми знаємо, що, ну, принаймні частково це пов'язано з відмовою надавати медичні послуги тим, хто не отримав російський паспорт. Це широка практика на окупованих територіях. Ми чуємо це з різних абсолютно районів, які тимчасово окуповані. І хочу запитати, наскільки, ну, не хотілося би вживати слово успішно, але наскільки ефективна це для росіян оця спроба загнати людей в цю російську паспортизацію, особливо перед виборами, перевиборами Путіна, скажімо так. Ну, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо брати в перспективи року, мається на увазі календарного року, я би взяв, то дійсно ми маємо констатувати, що це за висока ефективність. Маріуполь, він стоїть трохи окремо від всіх інших окупованих територій, дійсно, щодо примусової паспортизації, тому що до прямого примусу з відмовленням обслуговування, ну, глобально і тотально, не додавалось. Чому? Тому що от приблизно рік назад було повідомлено всім маріупольцям через всі доступні засоби інформації, офіційні окупаційні органи і неофіційні окупаційні інформаційні органи про те, що якщо люди не отримують або не подадуть документи на російський паспорт до 1 квітня 2023 року, то тоді, ну, за цим підуть наслідки, тому що це було не лише питання медичного обслуговування. Я нагадаю, що ще рік тому Маріуполь на 100% залежав від гуманітарної допомоги, яку масово видавали людям. І це призвело до того, що люди самостійно після всіх цих фільтрацій, після всього цього знущання і всього, що принесла Російська Федерація в Маріуполь, не треба було, як то кажуть, двічі повторювати. І ми казали своїм людям, що це не зрада, це не злочин ти отримувати паспорти, враховуючи, що це питання виживання. Тому питання паспортизації і подання документів на російський паспорт в Маріуполі вирішено давно. І, не знаю, на щастя, до такого прямого примусу не вдавалось, а на горе не вдавалось тому, що зробили все до того. Тому така подвійна ситуація. Однак, ну, ситуація пов'язана з Маріуполем, виборами Путіна Путіним, вона трохи інакша, і є певні речі, які не рівні сарказму, можна казати, але вони досі демонстративно демонструють і готують нас до того, чого варто очікувати. Мова йдеться про те, що російська бюрократична машина виявилась нездатна забезпечити таке місто на 80 тисяч там населення, плюс Маріупольський район, це ще десь 20
20-25 тисяч, тобто 100 тисяч паспортів, умовно кажучи, вони виявилися нездатними забезпечити протягом року. Тому велика кількість людей просто не має паспортів, тому що росіяни, повторюсь, не здатні виготовити їх банально. І це я не беру там Запорізьку область, Херсонську і так далі, повні частини Луганську. Це саме от лише Маріуполь з районом. До чого це у підсумку призвело? Це призвело до того, що Путіним продавлено, і ЦВК Російської Федерації заявила, що можна голосувати за Путіна, за Росію, за українськими паспортами, якщо ти знаходишся на окупованій території. Да. Є відповідні нормативні документи, ми про це казали, і пов'язано з цим є певні розпорядження, кажуть наші інсайдери, вже надійшли до окупаційних адміністрацій, принаймні в Маріуполі і в районі. Мова йдеться про те, що бюджетники спочатку проголосують за своїми російськими паспортами, а потім підуть голосувати за українськими паспортами, для того, що тут навіть не питання голосів або процентів, якісь, які мають ствердити, да, і віддати голосів за, умовно кажучи, Путіна. А питання в тому, що росіяни мають на меті продемонструвати, яка велика кількість громадян України, які навіть не отримали російський паспорт, проголосували за Путіна. Тобто така велика фальсифікація і маніпуляція готується росіянами. Про це, дійсно, мені здається, ми маємо казати прямо зараз, тому що коли почнеться і пройде перші дні голосування, зрозуміло, що вони одразу оберуть Путіна, тут, мені здається, ні в кого немає ніяких ілюзій щодо фальсифікації. Але оцю картинку продемонструвати, що начебто як підтримують російського диктатора на окупованих територіях саме українці, росіяни готуються показати, то ми маємо готувати суспільство і міжнародне суспільство, зокрема, про те, що такі картинки будуть. І це абсолютно фальсифікація. Пане Петре, я думаю, всі розуміють, і ми з вами, і маріупольці, і наші глядачі, що в російського паспорта дві перспективи, точніше, дві задачі в тих російських паспортів, які зараз намагаються видати, так? Ну, або не видати, як ви сказали, бо в Росії вічно, ну, щось забезпечити, і Росія – це дві різні речі, абсолютно. Дві перспективи – це вибори. І мобілізація, яку, як деякі експерти, ну, вже відкрито кажуть, після виборів варто в Росії чекати відкритої ще однієї хвилі, можливо. 17 лютого знаємо, що в них там призначені якісь там виборчі комісії, почнуть поквартирні обходи. Чи означатиме це, що, ну, за цим підуть, по-перше, піде нова хвиля репресій? Ну, що ще може робити Росія? Тільки репресувати, так? І, по-друге, є ще одна історія. Справа тим, що правозахисник Павло Лисянський, він розповів в інтерв'ю одному з українських телеканалів, що в місті зараз просто цинічно привласнюють майно українців. Просто відкривають квартири і привласнюють їх. Якої ситуації варто очікувати, от, на вашу думку? Ви знаєте більше, напевно, що там відбувається? Нічого нового не буде, скажімо так. Давайте так скажемо. Все, що погане було, воно вже відбулося або відбувається. Чого варто очікувати після виборів Путіна, мобілізації, всіх цих розмов навколо мобілізації? Насправді є одна річ, набагато дієвіша, і яку вони точно застосують. І це питання прихованої мобілізації, скажімо так, яка буде прикриватися призовом. Тому що після виборів вони мають розпочати, Російська Федерація має розпочати весняний призов, а під призов підпадають всі чоловіки від 18 до 30 років на території Російської Федерації. І враховуючи, що наші, і зокрема Маріуполь, вони вважають територією, ясно, річ Російської Федерації плюс паспорти, це означає, що значна кількість чоловіків піде в російські війська саме не через мобілізацію, не через це слово буде використовуватися, а банальний призов. До цього вони теж підготувались, тому що до цьому передувала осіння мобілізаційні заходи в Маріуполі, мобілізували під призов, під видом призову, да, мобілізували, забрали у російське військо приблизно 54 людини, 54 чоловіка. Їх показово не відправили на фронт. Ми всі розуміємо, що це от така російська тактика, ми її постійно бачимо на території Маріуполя, як вона застосовується. Тобто це такі пробні каміння вони роблять для того, щоб чутки, плітки і таке інше, там, незадоволення не розбурхувати. От людей забрали на фронт, не відправили, тому коли буде стартувати весняна призовна кампанія в російське військо, всі будуть сподіватися і вірити, спираючись на цей досвід.
Сіні, що не буде ніякої мобілізації, ніякого фронту. Ясна річ, що цього не буде одразу фронт, що Путіну не треба вже зберігати своє обличчя. От цього дійсно варто очікувати. Пане Петре, ну, на жаль, ми не встигаємо ще більше поговорити. Дуже багато запитань, дуже мало ефірного часу, але я сподіваюся, що найближчим часом ми знову з вами зустрінемося і поговоримо, в тому числі, про майно українських громадян на тимчасово окупованих територіях. Я вам дуже дякую за цю розмову, за ваш час, звісно, за вашу роботу. Це Петро Андрющенко, якщо ви ще не знаєте, радник міського голови Маріуполя, був у нас на зв'язку. Дякую вам, гарного дня за можливості. Дякую.